Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Чернігів. Для вас працює Валентина Малько. Напівпідземні контейнери для сміття планують встановити в Чернігові. Про це розповів начальник комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок. За його словами, близько 63 кубових баків мають з'явитися на території обслуговування 10-го ЖЕКу. Їх вартість залежатиме від виробника. В основному буде задіяний район територіально 10-го ЖЕКу. Ну, ми теж вчимося. Нам тут ближче і логістично, і він більш удобний. Ціни, наприклад, росіяни і там і білоруси теж там випускають. Точно так же, як і фіни, і німці. Тобто ціна може від там десь 2-2,5 тисяч євро до 8-10 тисяч євро. Тобто фінські дуже дорогі. Трьохкубових контейнерів входить в машину, в фуру, щоб їх привезти сюди, 11 штук. Тобто це теж треба ж учитувати і дорогу, і розтаможку, і так далі. Плюси – не видно сміття, нема запаху. Ну, щоб ви розуміли, в Чехії вони стоять прямо біля остановок. Дві хокейні команди із сусідніх районів зійшлися у двобої цієї суботи в Сосниці. На місцевому катку сосницька команда грала з Менською. На турнірі чекали і на борзнянських хокеїстів. Проте на заваді стала погода. Хокей в селищі відродили 3 роки тому. Залили каток, зібрали команду. Цьогоріч сосницьким хокеїстам купили нове спорядження. На Сосницький стадіон з'їжджаються хокеїсти. На місцевому катку команди з Мене та Сосниці розпочинають хокейний двобій. Займаюся другий рік, ну, збираємося грати тут на майданчику. А взагалі, не знаю, побачив по телевізору хокей, сподобався і вирішив сам спробувати. Менянин Юрій Гаврик на ковзани став 3 роки тому. Зараз йому 50 років. Хокей кидати не збирається. Налаштований на перемогу. Як казав один знайомий, колись у дитинстві попала шайба в голову. І після того це все залишилось до кінця життя. Ну, був такий період, що я не займався, почав займатися майже 48 років. Зараз мені 50, майже один. І думаю, ще пограти трошки. Хокей в Сосниці почали відроджувати 3 роки тому, каже селищний голова Андрій Портний. Почали з облаштування місця для катання на ковзанах. Відродження розпочалося з будівництва нами ось цього льодового майданчика. Збудували його власними силами, жодних, скажімо так, бюджетних коштів не залучали. Це фактично наша така ініціатива. Нам лісівники допомогли, аграрії, і от збудували такий манеж. Потім відроджували саме хокейну команду. Торік провели товариську хокейну зустріч, говорить Андрій Портний. Цьогоріч організували хокейний турнір. Запросили менських спортсменів і вболівальників. Ми сьогодні приїхали підтримати нашу команду. Я сподіваюся, що сьогодні наші не підведуть. А якщо підведуть, то просто пішки підуть на міну. Кожен рік болію за Сосниці. А самі не пробували ставати на лід? Пробую я так. В своє удовольствие граю в хокей. Людмила Лойченко прийшла підтримати сина хокеїста. Лячно, він уже повлучив по зубах, не по зубах, отак, педоко. Ну, травма, не чувствує 2 зубів, ну, нічого, гуляємо. Взагалі, у мене спортивна сім'я, я люблю таке діло. Перед початком гри сосницька команда отримує нову форму. Це 12 комплектів з гербом селища. Комплект форми 15 тисяч гривень коштує. До того нам ще допомагаємо тим молодим хокеїстам, які не можуть за власний рахунок придбати спорядження, тому що досить дороге. Ну, от, комплект, наприклад, воротаря там в районі 20 тисяч гривень коштує. Жорстче, Саня, жорстче! Гра завершила з рахунком 8-7 на користь менян. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Наразі у мене все. Наступного разу побачимося о 8:30. Ранковий ефір для вас продовжать Тетяна Крижева та Артем Нежданчик. На все добре.